У зоокуточку після зими з'явилося багато нових мешканців. Про це каже директор реабілітаційного центру для диких тварин Сергій Пальохін. За його словами, останнім часом до нього звертається багато людей, які хочуть віддати тварин центру. Дзвонять дуже багато так само людей, які набрали от екзотичних тварин на умовах цього карантину. Утримувати не можна дати їм відповідні умови. І так само от звертаються з проханням, щоб ми могли забирати до себе. Тиждень тому назад ми з цирка забрали, спочатку власник, який виступав з тваринами, хотів здати на боню, це тібетські яки, от ви можете побачити, в нас два. Ну, ми домовились, переговорили і, скажімо, забрали от до себе, щоб зберегти їх, щоб могли приходити. Потім так само десь місяць тому назад нам через суд в Закарпатській області були наші ребята-волонтери, вилучили, є рішення суду, і зараз у нас прибувають два американські білохвостих орла, великі птахи. Так само з Київського контактного зоопарку відмовилися від насухи і єнота, так само вони зараз, це буквально пару днів тому назад, вони прибули до нас і зараз от проходять на карантині. В умовах карантину змінилася робота зоокуточку. Тепер сюди не пускають відвідувачів. Люди не приносять тваринам їжу та благодійні внески. Ми так само закриті, тільки їздимо постійно. От і ребята-волонтери нам трошки приходять постійно, які допомагають дивитися тварини, годувати, прибирати і так само обробляти, що їхні вольєри, клітки і саму територію ми хлоркою і хлористим розчином. Ми через день постійно оприскуємо, щоб не було і хвороба не зайшла до нас. Грошей в нас не вистачає. І ще от тиждень буду звертатися до влади з проханням допомогти чи продукції, чи, допустимо, грошима, щоб можна було хоч, поки це йде епідемія в нас, щоб можна було утримати тварин. Тварини не винні в цьому, що вони так само стали заручниками даної ситуації. Поки ще тварини отримують необхідне харчування. Проте їжі залишилось мало, зізнається Сергій Пальохін. Нам потрібно овочі, фрукти, так само крупи, овес, там пшонка може бути, перловка, так само трошки грошей, щоб заправити машину і поїхати взяти солому і сіно. Ми як і раніше, так і зараз продовжуємо нашу роботу. Тварини не відчувають цього карантину. Сергій Пальохін додає, вони з дня на день очікують на поповнення. Має народити єнот та левиця. Чоловік просить небайдужих допомогти харчами. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.